Сміттєвоз у Кропивницькому провалився під асфальт. Морозостійкі сорти пшениці та ячменя презентували в Сезонівці. Та які незвичайні речі із джутової нитки створюють кропивницькі майстрині? Про найцікавіші події області розкажу у сьогоднішньому випуску новин. Вітаю! Капітальний ремонт інфекційного відділення Олександрійської міської лікарні йде повним ходом. Проєкт вартістю близько 14 мільйонів гривень фінансується у рамках державної програми «Велике будівництво». Роботи розпочали місяць тому. Що вже вдалося зробити, бачили наші журналісти. Треба повністю знімати дерев'яне покриття, повністю його облаштовувати за вимогами. Крім того, цокольний поверх перший вимагає відповідно сьогодні до сертифікації по енергозбереженню додаткових робіт, які також не заплановані. Це утеплення цокольного поверху і відповідно це теж будуть додаткові витрати. Капітального ремонту інфекційного відділення не було з моменту його будівництва, тож таких недоліків виявили багато. Тому проєкт зараз доопрацьовують. Зокрема, повної заміни потребує стара дерев'яна підлога, а це додаткові кошти. Адже ремонт має бути виконаним не лише вчасно, а й якісно, переконаний Сергій Кузьменко. Я вже звертався до голови обласної адміністрації, до голови обласної ради з тим, щоб Олександрію підтримали фінансування цього надважливого об'єкта, тому що це інфекційне відділення працює не тільки на мешканців міста. Ми говоримо про те, що це інфекційне відділення на 220 тисяч жителів Олександрійського району. І нам потрібна підтримка і держави, і потрібна підтримка обласної влади. Підтримку отримали від депутатів облради у вигляді 10-мільйонної субвенції на придбання обладнання та установку кріоциліндрів та киснепроводу, що забезпечуватимуть киснем не лише інфекційне, а й інше відділення лікарні. Частково вирішили і кадрову проблему. На роботу в Олександрію вже запросили молодого лікаря-інфекціоніста. Ми вже маємо домовленість із молодим лікарем. Ми йому придбаємо житло, і лікар-інфекціоніст, якому близько 30 років, потенційно, знаєте, така людина з хорошим потенціалом, приїде в наше місто, ми забезпечимо житло, і тут буде кому в цій лікарні працювати і надавати допомогу. Фактично з нуля. За місяць підрядники звели дах. Завершити покрівельні роботи планують вже на початку липня. На 90% виконаний демонтаж. На черзі відновлення мереж. Всі роботи йдуть за планом. Люди роблять зараз із 4 годин. Утра нас помішала нам трошки погода, це ж таке. Все робиться, все нормально, ви бачите, все красиво йде. От. Остальні роботи теж будуть вони кожна поетапно заплановано. Як заплановано в нас у програмі підрядної організації, так воно і буде все робитися. Ми не думаємо, що відстанемо хоч на один день, не відстанемо. Проєктна потужність оновленого відділення – 30 стаціонарних ліжкомісць. Додатково будуть обладнані 4 індивідуальні бокси. Відповідно до проєкту, термін виконання робіт – 9 місяців. Тож вже у лютому інфекційне відділення має приймати перших пацієнтів після реконструкції. Сподіваємося, що підрядник виконає всі роботи у встановлений термін. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, СІБІН. Провалився в яму сміттєвоз у селищі Гірничому в Кропивницькому. Сталося це ще вчора. Втім, рятувальні роботи результату не дали і сьогодні. Не допоміг навіть кран, яким намагалися витягнути вантажівку. Адже машина важить понад 20 тонн. Сміттєвоз потребує ремонту, а оскільки він обійдеться компанії, поки невідомо. Компанія зараз підраховує збитки, вони великі, тому що при падінні автомобіля в цю яму зламалися механізми, які піднімають власне контейнери, механізм маніпулятора. Ремонт такого автомобіля ще теж невідомо скільки коштуватиме. Плюс компанія змушена була перелаштовувати графіки, це по суті зрив маршруту. Міжнародна агропромислова виставка «День поля» відбулася на Кіровоградщині. Її розгорнули на науково-дослідному полігоні біля села Сазонівка Кропивницького району. Такий захід проводять 17-й рік поспіль. У виставці взяли участь близько сотні аграріїв з Київської, Дніпропетровської, Харківської та Кіровоградської областей. Цьогорічна тема «Дня поля» присвячена конкурентоздатності сортів ранніх зернових культур в умовах центрального регіону.
Учасники могли ознайомитись з 250 морозостійкими та вологостійкими сортами пшениці та ячменю. Перший заступник голови обласної ради Юрій Семенюк та голова облдержадміністрації Марія Чорна привітали аграріїв та вручили обласні відзнаки. І ми сьогодні маємо можливість показати безпосередньо попереднику чорний пар, по попереднику соняшник, по попереднику соя, як ведуть себе дані культури – озимі колосові і ярі колосові культури. І товаровиробник може визначитися, на який сорт робити ставку на майбутнє. Ну, як от дивиться на цей сорт, зверніть увагу, по-перше, не вилях, вологий випало для всіх. Цей стійкий до полягання, ще зелений. Якщо рядом, поруч, зверніть увагу, зовсім уже жовтіє стебло. Тобто, а це все впливає на урожайність, тому що цей ще здатний і на лице, і все. А тут вже питання. Тобто, буде, може бути плюскле зерно. І, тобто, підбір сортовий – це саме головне. Треба знати сорт, для якої він зони. Вулиці Олександрії під час злив затоплює вода через забиту каналізацію. Відтак, дорогами міста важко було не лише пройти, а й проїхати. Роботи з відводу води з вулиць почали проводити в місті ще навесні. Наразі профільна організація виконує очищення колекторів та колодязів гідрозливної каналізації в центральній частині міста. За роботою підрядників спостерігала наша Євгенія Ніколаєва. Розпорядженні підрядників – два спеціалізованих автомобілі. За допомогою одного відкачують сміття з водостічних колодязів, інший подає воду під високим тиском, аби пом'якшити спресований ґрунт. Іде прочистка колектора лінійної каналізації, гідродинамічне очищення, давлення високого тиску. І миємо цю вулицю вашу, і потім переходимо далі. Бо далі видно, що у вас тут далі є. Все забито. Навесні відповідні роботи підрядники провели у районі дитячої лікарні, де проблема не розв'язувалася роками. Очищення виконали якісно, тож їх запросили знову. Робота була зроблена ними на відмінно. Зараз в цьому районі вода відходить відразу після дощу, тому ми планомірно почали рухатися далі. Зараз роботи ведуться на нашій центральній площі соборній, біля басейну. І після того, як дані роботи будуть виконані, ми знову ж таки, після того, як пересвідчимося, що роботи були виконані якісно, будемо рухатись далі по проспекту Соборному, для того, щоб після дощів в місті Олександрії було води якнайменше. Зі стану колодязів видно, що вони не чистилися десятки років і вщент забиті землею. Тож на очищення одного йде кілька годин. У деяких місцях їх взагалі заасфальтували. Щоб дістатися до них, можливо, доведеться зрізати асфальт. Проблема водовідведення на вулицях Олександрії не у відсутності каналізації, а в її стані. Наразі цю проблему ліквідовують. І буквально перші дощі вже покажуть, наскільки ж спрацювали комунальники. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, СІБІН. Центральне українське бюро новин визнали одним із найбільш гендерно чутливих ЗМІ Кіровоградщини. Такі результати оприлюднили в громадській організації «Прес-клуб Реформ». Вони провели моніторингове дослідження, як у місцевих медіа протягом першого півріччя змінилася гендерна чутливість. CBN отримало друге місце серед сайтів, які використовують у своїх матеріалах фемінітиви та залучають якомога більше жінок-експерток. Гендерна чутливість в рамках нашого аналізу це співвідношення чоловіків і жінок в якості, перше, героїв і героїнь сюжетів, новин, матеріалів. Тобто їх має бути 50/50, ну бажано. Да? Тобто, того, що, наприклад, якщо більше жінок, це теж нехорошо, тому що це принижається роль і участь взагалі в суспільстві чоловіка. Використання фемінітивів, тобто використання слів з закінченням «ка», ну, наприклад, редакторка, психологиня, адвокатеса на позначення жінок. І дивимося, чи не використовує видання маскулінітиви. Що таке маскулінітиви? Це коли, наприклад, Віра Іванівна Петрова – заступник директора. Хоча вона, в принципі, заступниця наче.
Форум, присвячений розвитку туризму в області, відбувся в Кропивницькому. На заході презентували місця магніти для мандрівок та обговорили інвестиційну привабливість Кіровоградщини. У конференц-залі зібралися понад півсотні гостей, керівники області і міста, засновники проєктів і бізнесових структур у сфері туризму. Зокрема, голова науково-виробничого підприємства «Радій» Євгеній Бахмач презентував новостворений парк-готель для відпочинку «Скіфія». Також під час заходу очільниця області Марія Чорна підписала меморандум про співпрацю із суб'єктами громадського сектору у туристичній сфері. Даний меморандум буде спільно з громадськими організаціями давати перші кроки нашої системної спільної роботи. Я дуже вам дякую і я впевнена, що все в нас вдасться. Від невеликих скриньок та цукерниць до об'ємних картин і декоративних панно. Незвичні речі із джутової нитки створюють кропивницькі майстрині Юлія Олейніченко та Оксана Шарій. Свої експонати презентували на виставці в Музеї народної творчості сьогодні. Як із простих матеріалів народжуються шедеври, Анна Гончаренко дізнавалася. Оксана Шарій створює вироби із джутів понад 4 роки. За цей час їх назбиралось півсотні. Навчалася техніці джутової філіграні самостійно, переглядаючи майстер-класи та уроки в інтернеті. Втім, власний стиль прийшов до майстрині на практиці. Так как я работаю главным художником в театре, выставы делаю как сценограф, мне интересны материалы и как их можно использовать. Берешь разные материалы. И я ищу в интернете, какие есть способы использования, как их можно в спектаклях использовать, чтобы новое как что-то сделать. Со временем потихоньку поняла весь процесс, где мои ошибки, где надо что делать. Что-то свое принесла уже, что-то это маски, образы. Вот, и уже начала делать то, что более объемные вещи. Усі вироби мають театральний акцент. Зокрема, серед експонатів є і театральний реквізит. Його майстриня створює для спектаклю «Лісова пісня». Зробила спочатку сліпок із гліни, обложила пищевою пленкою. І потім ми зверху налажуємо, бачите, один к одному джутик. Налажуємо, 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 обрізаємо, скільки нам треба. І от вона лежить, представте, на гліні, да? І вам треба її зняти. Mm-hmm. От ви її знімаєте, поки вона, і вона застиває. Внутрі, це тут марлі я облажую, для того, щоб, коли людина буде одягати, да, от такі маски одягаючи, щоб не кололо нігде. Найскладніше в роботі із джутовою ниткою – надати персонажам настрою та характеру. Серед таких емоційних робіт – медуза Горгона, картина з козаком та лев. Тут ми робили мишці, тут ми робили оскал, тут ми робили зубки, тут ми робили злого льва, тут показували його характер. Да? Це лепиться із гліни все, а потім вже зверху налажується, мишці налажуються зверху, якщо б там не все обіграли через гліну. От, тому що не все можна передати джутам через гліну, тому зверху іноді приходиться налажувати. Картини Оксани Шарій унікальні та особливі. Майстриня їх дарує та поки що не продає, адже мріє про велику персональну виставку. Переглянути експонати можна в обласному музеї народної творчості протягом місяця. Анна Гончаренко, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN. Вправним рукам усяка справа піддається. Головне – це бажання і натхнення. Сподіваємось, погода завтра сприятиме творчості. А чи це так? Далі розповість Марія Тарасенко. Я же з вами прощаюсь. Всього найкращого. То не хочу дощів, люблю спеку, то ненавиджу жару, де в житті дощі. Літо заграє з нами на контрастах. 25 червня продовжить утримуватися суха й сонячна погода. Вітер північно-східний 5-10 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме 28-33 градуси вище нуля, вночі 17-22 із позначкою плюс. У Кропивницькому в день до плюс 32 градуси, вночі 17-22 тепла. Усім приємної п'ятниці, залишайтесь на телеканалі «Вітер».